Слава Ісусу Христу! Слава Тобі, Богу! Дорогі браття і сестри, щиро сердечно вітаю вас святою неділею, і нехай милостивий Господь благословить всіх нас, що зібралися під склепінням цього святого храму для молитви і божественної літургії. Сьогодні ми чуємо розповідь євангелиста Матвея про те, як Господь наш Ісус Христос зайшов у місто Капернаум. Зайшов у місто Капернаум і вийшов йому на зустріч один сотник. Військовий, солдат. Але не простий солдат. Раз він сотник, значить під ним була сотня солдатів. Він був певного рангу командир. Підійшов до Господа і сказав: Господи, слуга мій лежить і страждає ослаблення, паралізований, тяжка хвороба. Чоловік цей любив свого слугу. Ось. Тому прийшов сам особисто просити Господа про зцілення свого слуги. Це вже наводить нас на те, що людина ця була непроста. Хоч і солдат мав би бути, знаєте, якийсь жорсткою людиною. Но він був людиною і справедливою, і люблячою, і віруючою, як показалося пізніше. Віру його відкрив нам сам Господь наш, Ісус Христос. Він прийшов і каже: зціли слугу мого. Хоча міг би собі взяти всюди іншого. Але цього любив, за цим переживав. Ось проявляється людяність, ось проявляється любов сотника. Але ж він був язичним, віри не знав, Господа живого не знав, Творця світу не знав. Він же ж був сотником Римської імперії воїном. Но чув про Христа, чув про чудеса, чув про зцілення і вирішив прийти особисто попросити його зцілити його слугу. Господь сказав: прийду твій. Сотник почав перечити йому і каже: ні, Господи, я не достойний, щоб ти війшов в мій дім. Ти скажи тільки слово, бо я людина не влада, але і піді мною є. І я кажу одному: іди, він йде, а другому: прийди, і він приходить. І ще слузі своєму каже: роби те, і він робить. І ти скажи лише слово. Тут велика віра, Господь підкреслює, каже: Ізраїлі я не знайшов такої віри. В Ізраїлі це нащадки Ізраїля. Нащадки Ізраїля, ось Якова, інше ім'я. Колись Господь Якова, батька 12 патріархів ізраїльських, з яких пішов народ великий іудейський. Він, Господь, коли в Старому Завіті його назвав Ізраїль. Ось. І потім його нащадки називалися ізраїльтяни. Ось вони мали в собі закон, вони мали пророки, вони мали откровення Боже, вони мали все для спасіння. Вони передавали і зберігали цей закон, готуючись до прийняття Месії. Пізніше вони вже трошки самого Месію перекрутили і не такого хотіли, який прийшов. І по сьогоднішній день, до речі, чекали. На той Месія буде більше. Вони хочуть такого Месії, щоб весь світ їм завоював, вкладно їхніх їх. А прийшов Месія душі їхні спасати. І не тільки їхні, але й всього людства. Такого вони не прийняли. Занадто їм він показався бідним. Хоча він був багатший за всіх. Він робив чудеса. Він показував знамення. Він говорив слова істини. Але їм це не сподобалося. І він каже: Ізраїль не знайшов цієї віри. Ізраїль, який мав би мати цю віру, який мав всі засоби для того, щоб мати цю віру. Він мав пророків, закон, Мойсея, інші, откровення від Бога. Але він не мав цієї віри. А ось язичник, прийшовши римський воїн, проявляє велике смирення і велику віру. Причому була в нього і любов. Це видимо, бачимо з того, що я почав, що він все ж таки прийшов просити за свого слова. А не залишив його і не поміняв його на іншого. Хоч міг би це зробити. Зараз. Господь побачив всі ці якості доброти в нього. Всі ці якості потрібні для спасіння. І подає йому те, що він просить. І більше
підкреслює перед тими, хто йшов з ним, про його віру. І каже, що Ізраїль не знайшов такої віри, як цього язичника. І нехай, каже, повірить твій стариться тобі, і в той же час видужав слуга його. Особлива увага на слово «в той же час». Це слово в Біблії трапляється дуже часто. В самій Євангелії також часто. Коли одна жінка хананіянка приходила просити за дочку свою. І казала, що дочка моя біснується. І коли Господь побачив її і сказав, і євангеліст завжди дописує, і в той же час. А ще було на початку світу. Сказав Бог, нехай буде твердь. І сталося твердь. Переводиться так же само і в той же час, в ту ж мить, або сталося. Бога, коли Господь щось створює або щось відновляє, немає паузи. Немає паузи для того. Він є сам живильна енергія, якою, на якій держиться світ. І коли він тільки дозволяє, або киває головою, або каже слово, особливо слово, бо Бог, Господь наш Ісус Христос, він і є Божественне Слово, Логос, яким сотворене все, а Дух Божий оживотворяє все. А Отець бажає, щоб це було сотворено. Ось яка, яка праця всієї Троїці. Отець захотів, Син сотворив, Дух оживотворив. І ось відновляє людську природу. Слабу, розслаблену людську природу. Тільки сказав, і тут же сталося. Зразу сталося. Без жодної паузи. Без жодної задумки. Без жодної якогось міркування самої природи. Сама природа, вона повністю і чітко відповідається на Господа. І навіть наша людська природа. Він тільки сказав, наша людська природа тут же стала здоровою в тому юнаку, який хворів. І ми бачимо і підкреслюємо цю віру цього слова. А ось для цього розкажу вам коротенький приклад жителів землі Гадаринської. Ізраїльтяни, про яких говорив Господь. Розкажу вам для того, щоб підтвердити його слова, які він сказав, Ізраїль не знайшов тих вір такої. Більше того, там не тільки віри не було, там було пряме бажання віддалитися. Прийшов одного разу Господь наш в землю Гадаринську, і там було два біснування. Він вигнав з них бісів, біси просили війти в стадо свиней. Він дозволив їм. Бачите, тут підкреслюється, біси нічого не роблять без дозволу Господа. Вони не можуть щось діяти, якщо Господь їм не дозволяє, а не допускає цього. Самі по собі. Вони можуть пробувати, вони можуть нашитувати. Так же само вони нічого не можуть робити без дозволу людей. Як образ і подобає Боже. Тільки ми дозволяємо бісам в нашому житті командувати. Якби ми цього не робили, вони не мають над цим влади. Це підкреслюється. І ось сказав, дозволив їм війти в стадо свиней. Свині шкінилися вручу і подумали всі. Прийшли жителі Гадаринського краю, побачили біснуватих, що вони здорові. Це їх здивувало, вони вразило. Але побачили, що вони втратили природу. Самі по собі, як ізраїльтяни, свиней вони їсти не могли. Закон забороняв строго нас. Ні їсти, ні пасти. Значить, робили вони це через наймитів, а там і справді сказано, що наймити побігли до Господи, і сказали, що втрачене стадо. Вернулися самі жителі Гадаринського краю, побачили, що втратили прибуток. Для чого вони вирощували свиней? Для язичників. Ті купували, ці заробляли. Буде банальні гроші. І ось через банальні гроші вони кажуть до Господа Ісуса, відійди від нас, іди з нашого краю. Вони втратили. Побачили, що втратили. Хоча дивлячись на людей існувати, вони побачили, що ті здорові, відмовлена їхня природа, вони їх добре знали. Бо ті існуваті не раз були, як каже святий євангеліст, були в'язані цепами і рвали цілоцю. Значить, їх вже пробували, що з ними зробити, їх всі добре знали. Побачили їх здоров'я. Но втрата прибутку засліпила їх. І вони не то, що сказали, ми недостойні, чи ще щось інше. А йди від нас, ти шкоду нам приніс. Ти приніс нам втрату.
царями, а Господь сідає в чоле. Тому от вам підтвердження слів. Ізраїль вірить не знайшов. А язичність прийняв. Ось тепер питання і наука для нас з вами в нинішній час. Ми достойні прийняти Господа, а Він слухає до кожного. Він як прийшов до своїх, так і йшов до Капернауму, так і сказав язичнику, піду до тебе. Той сказав, я не достойний. Скажіть ті слово, з мене вдосне. І з ним пізного суддя вдосне. І отримав походу. До кожного йде Господь. Тільки хтось бачить Богові втрату мамони, втрату грошей, втрату чогось, матеріального, до чого звичку. І каже, іди віка. А хтось каже, ти до мене просто. Або скажи тільки слово. Не йди, бо я не достойний, скажи тільки слово. І не знаємо просто. Ось і перезнижується. Вроді від тих людей, ізраїльтян, від яких очікувалося, від тих людей, від яких очікує Господь, до тих християнин, які ходять у церкви. Господь від них очікує, сам до них йде. А вони кажуть, йди від нас, ти приносиш нам втрату. А від тих, котрих не очікували, проявляють велику віру. І Господь каже, так. Прийдуть зі сходу і з заходу і возляжуть на лоні Авраама, Ісаака і Якова. А сини царства будуть викинуті в неї. Гієну огню, де плач і скрегить зубів. Страшні слова. Страшні слова попереджують про страшну участь тих, хто і покликав, і закон мав, і пророків мав, і науку мав. О, а приймати їх недарма Господь підкреслює, що на лоні Авраама, Ісаака і Якова. Чи є це лоно? Це лоно ізраїльтян. Це їхні прабатьки, це їхні засновники народу їхнього. Авраам, Ісаак і Яків. Яків – той, котрого Господь назвав Ізраїлем, про що я говорив. А прийдуть зі сходу і завтра, язичні, різні народи, возляжуть на їхні місця ці людини. Коли буде то. Що ж нам робити християнам? Нам, християнам, треба бути дуже уважно. Бо ми є новий Ізраїль. Ми є охрещені і покликані зі сходу і заходу. Нам Господь дає зараз Євангелію, дає церкву, дає причастя, дає таїнство, дає богослужіння, дає все. Все, що має самого себе, тіло і кров. Ми можемо спортитися і вже вроді хрещенням своїм покликані, то з Царства Небесного можемо його не втратити. Коли будуть серця наші чисті, коли відчуємо, що втрачаємо прибуток і скажемо до Господа, ти нам за дорогий. Не йди до нас. Тоді будемо вигнані на наше місце прибутничі. Хоч ми його хрещені, хоч і покликані. Бо мало, бо багато покликаних та мало обраних. Це треба нам дати. Амінь. Слава Ісусу. Слава Ісусу. Дорогі браті і сестри, ще буквально декілька слів, трошки посидіть, я дещо скажу, маленьке оголошення, бо в наших внутрішніх справах